Директор одного з навчальних закладів Хмельницької тергромади Сергій Ткач спускається до єдиного, за його словами, укриття, розташованого на території школи. Говорить, сховище розраховано менше, ніж на півсотні людей. Станом, наприклад, на 1 вересня це було наше одне єдине укриття, яке ми могли користуватися, яке давало нам змогу забезпечити освітній процес лише для 4 класів. Це із 26 за очною формою навчання. За словами Сергія Ткача, восени минулого року заклад уклав договір про спільне користування укриттями з іншими установами. Загалом їх було аж 4, що дає нам змогу сьогодні, наприклад, початкову ланку забезпечити очним навчанням 100%. Ну, але класи, наприклад, 5, 9, 11, вони вчаться в форматі тиждень через тиждень. Тиждень – очне навчання, тиждень – дистанційне. Решта класів – це такі, як 6, 7, 8, 10, вчаться тиждень через 2. Тиждень очне, 2 дистанційні. Очну форму навчання підтримує батько 2 дітей, голова батьківського комітету навчального закладу Михайло. Коли очне, знання отримують діти наші набагато краще, ніж дистанційно. І коли буде укриття, буде можливість проводити очне навчання, що дасть кращі знання нашим дітям. Аби забезпечити очне навчання в цьому навчальному закладі, планують збудувати укриття, розраховане на 800 людей, розповів його директор Сергій Ткач. Це, каже, дозволить у разі потреби перебувати там і дітям, і педколективу. Ми знаходимося на території закладу, власне кажучи, де планується будівництво укриття. Укриття матиме подвійне значення, окрім того, що воно буде використовуватися, власне кажучи, по прямому призначенню, як укриття. Відповідно, будуть ще здійснені певні надбудови над укриттям, які будуть використовуватися в освітньому процесі. Ну, це майстерня буде, це буде спортивна зала. Цей навчальний заклад, за словами виконувачки обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, не єдиний у Хмельницькій тергромаді, в якому цього року мають будувати протирадіаційні укриття подвійного призначення. У нас є таких 9 закладів, в яких ми хочемо побудувати нові укриття, тому що розуміємо, що такі умови наявності укриття – це не буде в один рік, можливо, це буде довготривала умова навчання закладів в очному форматі, відповідно. У нас 5 закладів стоїть на будівництво нових укриттів і 4 заклади – це реконструкція вже існуючих будівель з будівництвом укриттів. Нині в закладах, де мають збудувати укриття, відбуваються дослідження території, зокрема, визначають геодезію ділянки під майбутнє сховище, розповів заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. За його словами, проєктно-кошторисну документацію планують укласти до середини травня. За нашим планом у бюджеті цього року під час уточнень буде виділено приблизно 100 мільйонів гривень на початок будівництва. Я розумію, що коштів, скоріш за все, цих коштів на будівництво цих укриттів не вистачить. Чому? Тому що це будуть, відповідаючи вимогам протирадіаційного укриття подвійного призначення. Із якого з закладів розпочнуть роботу, розповіла виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Ми зараз визначаємо пріоритетність в плані того, що, наприклад, якщо взагалі в закладі немає можливості ні сусідніх укриттів, заклад працює на базі іншого закладу, відповідно, це в пріоритеті перший заклад, який ми розпочинаємо. Будівництво укриттів у навчальних закладах громади, за словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака, планують розпочати влітку. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.